Так виглядає зараз наше лавандове поле. Ми його вирощували приблизно 4 роки, і тут уже понад 4 тисячі кущів. Але цього року впав град, якраз перед початком сезону нашого лавандового, тому, на жаль, ми змушені його зараз зрізати. Лаванду на полі сім'ї Гарих у селі Деренівка Теребовнянської громади 4 червня пошкодив град. Град був сильний, дуже багато засипало, просто стояли цілі кочугури, тому, на жаль, лаванда наша не вціліла. Вона вже майже розквітла, поламала дуже багато кущів, майже всі квіти пошкодилися, і деякі кущі так ми точково вибирали, які більш-менш ще вціліли, то зрізали квіти, а всі просто ми позрізали для омолодження. Надіємося, що вона ще цього року наросте і заквітне. Приблизно орієнтуємося на серпень місяць, але можливо бути таке, що вже на наступний рік аж буде цвітіння. Лаванду Яна разом з чоловіком висадили 4 роки тому. На їхні поле приїжджали туристи проводити фотосесії. Та після граду змушені відкласти початок сезону, розповіла Яна Гарига. За її словами, негода завдала збитків на 1 мільйон гривень. Жінка каже, зараз лаванду зрізають та збирають з поля. Всі квіти потрібно зрізати після цвітіння, для того, щоб кущ став компактним, щоб наростала більше зелена маса його, і від того він не буде розломуватися, розлягатися, він буде такий щільний на зиму, коли випаде сніг, він його не розломе, і весною ви будете мати більше квітів, і більше кущ, пишніше, гарніше. Також ще 5 років рекомендують робити омолоджувальну стрижку, тому що кущ, особливо високорослі лаванди, вони все одно стають дуже великими і починають розломуватися, навіть якщо ви їх періодично обрізаєте. Ось так виглядає омолоджувальна стрижка, тобто потрібно зрізати весь кущ майже під корінь, лишивши лише 5-10 см дерев'яної частини. Але це потрібно робити ранньою весною, приблизно в квітні. Цього року нам прийшлося зробити це в червні через град. І надіємося, це буде у нас такий експеримент свого роду, надіємося, що лаванда відновиться і з нею все буде гаразд. Лаванду, яку вдалося зберегти, продають. Таким чином нам буде невеличка допомога на відновлення нашого поля і нашої взагалі квіткової ферми. За словами голови Теребовлянської громади Олега Продана, 4 червня град випав у селах Мшанець та Деренівка. Він каже, поки звернень з цих сіл за матеріальну компенсацію не надходило. Тетяна Панченко, Суспільне новини, Тернопільщина.